Вітаю усіх! Команда проєкту «Скарбничка психологічної допомоги для абітурієнтів і не тільки», до якої увійшли викладачі та студенти Національного університету «Острозька академія», знову зібралися сьогодні, щоб подарувати вам наступний скарб, а називається він «Надія». Отже, минулого разу ми пробували ясніше усвідомити наші мрії і цілі, а сьогодні ми хочемо отримати більше впевненості у тому, що наші мрії здійсняться. І з цим пов'язане поняття «надія». Адже в психологічному плані надія – це є впевненість в тому, що щось бажане, приємне або необхідне обов'язково здійсниться. І при цьому надіятися – це значить на когось або на щось покладатися. Покладатися на вищі сили, на зовнішні обставини, покладатися на себе або покладатися на інших. В нашому проєкті ми якраз і будемо працювати із такими компонентами надії, як покладатися на себе, на свої власні сили, на свої навички і знання, а також покладатися на інших. Зараз я би вас попросив дійсно згадати. В принципі, ви ще тоді, здається, ходили в школу, ще не були студентами і студентками, але я думаю, ви вже тоді бачили, напевно, вас зацікавила така інформація від Всесвітнього економічного форуму, адже тоді, в 2016 році, 2015 році, ще була оприлюднена така цікава картинка компетенції сьогодення. Отже, ця картинка говорила про те, що в 2015 році, які є топ-10 компетенцій, скілзів, да, які потрібні для людини, і це складали, до речі, на основі опитування 500 найбільших компаній-роботодавців, і так само прогнозно дивилися на те, які ж топ-10 компетенцій будуть важливими у 2020 році. Отже, пройшло всього-навсього якихось 5 років, і ми вже в 2020 році. І очевидно, що ми будемо чекати на наступну таку картинку, яка нам розповість про компетенції 2025 року, але ми чудово з вами розуміємо, що той чи та школярка, чи той школяр, який в 2015 році звернув на це увагу, звернув увагу на ці компетенції 2020 року, за 5 років зрозуміло, що зміг їх розвинути і досі вже, напевно, має досить успішну кар'єру або завершує успішно навчання в університеті. Що ж, я пропоную нам всім перейти трошки до такої невеличкої вправи, як визначення компетентностей, компетенцій. Для цього я попрошу наших колег, я дам вам посилання на Jamboard в чаті. А ті, хто нас бачать, зараз я для них виведу те, що відбувається в нас на цій віртуальній дошці. Ви побачите на свої очі. Поки що, колеги Валентина, Івана, Аліно, ви бачите, да, посилання. Зайдіть, будь ласка, на це посилання. І зараз я попробую показати, що ж відбувається в нас на цій віртуальній дошці. Як це зробити? Бачите, новітні технології, вони вимагають ще таких компетенцій, які... ось весь мій екран. І ми зараз побачимо. Бачите, так? Зараз. Видно, так? Дайте мені знак. Ви бачите, видно оцей наш табличку. Що у нас є тут? У нас є, по суті, цих топ-10 скілз, ми переклали їх, і ми взяли самі 5 найголовніших. Це вирішення складних проблем, це критичне мислення, це креативність, це управління людьми і це вміння взаємодіяти з іншим. Там ми говорили за 10 основних наших компетенцій. Вони, ми про них не забули, ми про них їх просто поклали поки що сюди. Це ефективна комунікація, емоційний інтелект, гнучкість до навчання, ведення переговорів і емоційний інтелект.
він же двічі в мене емоційний інтелект. Ми про них не забулися, ми їх сюди відклали, але зараз ми сконцентруємося на оцих наших п'яти перших компетенціях, які дуже й дуже потрібні у 2020 році. Я сподіваюся, що вони будуть потрібні 2025. Для цього я ще вас попрошу, кожного з вас, кожного, за допомогою цього інструмента, візьміть і зробіть, будь ласка, ось за моїм прикладом показую, як це зробити. Берете стікер, пишете своє ім'я, я пишу Сергій, зеленого кольору такий стікер робите, і такий же стікер, тільки робите червоненького кольору. Ось, ось. Для чого вони нам? Аліна, Іванна, дякую, Валентин, Сергій, Сергій. Значить, ми, дивіться, зелененький стікер я бачу біля тієї компетенції, яка у нас найкраще розвинута, те вміння, яке нам найкраще вдається, а червоне навколо такої компетенції, яку ми би хотіли кожен з нас розвинути. Так? От я, наприклад, ставлю щодо креативності, напевно, поставлю. А хотів би вирішення складних проблем розвинути таку свою компетенцію. Це я так розставив, да? Прошу вас, Аліно. Так, туди, подумали. Окей. Цікава дуже картинка в нас вийшла. Всі вже, здається, да? Всі проголосували. Як бачимо, ми всі як один. Я попрошу, можливо, Валентин, ви можете прокоментувати ситуацію? Що ви бачите? Так, я бачу те, що у кожного з нас проблеми із вирішенням складних проблем. Я вважаю... Із вмінням вирішувати, перепрошую. Так, вмінням вирішувати складні питання, так? Да? Угу. Але кожен з нас і може робити щось інше. Звісно. Ми разом, це хороша команда, правда? Так. Було б краще, якби ще хтось міг вирішувати складні проблеми, але я думаю, із цим набором ми могли б добре справитися. Дякую. Іванно, ви можете з нами включитися до нас, так? Так, звісно, насправді так, така картинка дуже цікава. Ось, напевно, ми бачимо, що кожен з нас є в чомусь компетентний, і якби в нас була більша кількість, можливо, якби у когось були там труднощі з критичним мисленням, їм би зміг допомогти Валентин. А так, нам усім чотирьом варто було б залучати у власну діяльність того, хто справді, ну, вже мастак у вирішенні складних проблем. Це дуже хороший момент, особливо у командній роботі та і в індивідуальній, для того, щоб зрозуміти, де потрібно допрацювати, куди потрібно рухатися і в яку сторону розвиватися. Так, дякую за такий коментар, тому що, виходить, бачите, це, по суті, наш вияв експертності. Валентин, я, Іванна, Аліна, ми можемо, кожен з нас може вести якісь онлайн-курси чи якісь тренінги із, відповідно, критичного мислення, креативності, управління людьми чи вміння взаємодіяти з іншими. У той же час, дійсно, нам всім було б дуже бажано залучити якогось тренера, тренерку, або, можливо, пройти якийсь онлайн-курс із оцього вирішення оцих складних проблем. Ми ще можемо сказати, що те, що перед нами є, це картина нашого, скажімо так, навчання. Да? Аліна, ви можете так сказати, що це наше навчання, план нашої навчання нашої групи на найближчі там пару тижнів? Так, звичайно, можна сказати, тому що ми бачимо, в кого з чим є проблеми і кому над чим потрібно більше працювати, наприклад, вирішення складних проблем. Це ж можна змінити. Так, тобто ви кажете, що буквально через 2-3 тижні ми можемо зібратися, і коли ми зробимо цю вправу, те, що картинка може змінитися, так? Так, звичайно, наприклад, Валентин може допомогти мені з критичним мисленням, а я його можу навчити взаємодіяти з іншими людьми.
Ага, ага. І після того, а хтось нас приїде, ну і чи ми самі повчимося вирішенню складних проблем, і відповідно картинка змінилася. Да? Давайте. Я можу зараз такий невеличкий вам майстер-клас дати, що от психодрама говорить, що проблем немає. Є питання, які треба відповісти. І все. Окей, тобто ми знайдемо відповідь на ці да, питання і вирішимо ці якісь складні речі. Бачите, чудово. Ну, тут дійсно, Галина Борисовна, треба допомога, напевно, і психологів, і якихось інших фахівців, тому що, бачите, наша група в такому складі поки що вирішити це питання не може. Але, зрештою, багато що нам, ми бачимо, що не так все погано відбувається, да, як в нас робиться. Ми повертаємося зараз знову, я зараз попробую до нашої презентації повернутися. Отже, така вправа допоможе нам, ви можете також її спробувати зробити, і це може бути вашим таким настінним чи настільним дороговказом, що у вас сьогодні, що вам найкраще вдається, до чого ми маємо рухатись. А якщо це в вашій організації зробити, в вашому гуртку, в вашому клубі, в вашій організації, в вашому класі, групі, чи як це завгодно, то це такий може бути цікавий. Струмилися, спостерігали за прогресом один одного і, в принципі, знали, до кого звернутися, якщо в когось виникають питання з тим чи іншою компетенцією. Отже, якщо би ми були готові і зробили би це в 2015 році, ми би, напевно, і так непогано зустріли 2020, але зустріли би його ще підготовленішими, так? Ну що ж, 20-й рік вже як є, так є, але попереду 2025, давайте до нього готуватися, давайте робити компетенції. І найголовніше, що говорить наша сьогоднішній такий скарб, надія, що треба діяти. Так? Воно так. Так, головне, це всього-навсього план нашої діяльності для того, щоб для самовдосконалення. Дякую. І ну, я думаю, що ця вправа, яка зараз буде, то якраз буде і про те, що як може допомога інших допомогти пізнати себе. Готові? Mm-hmm. Так, звісно. Тож, давай уявимо, що ти знайшов роботу, яка, власне, тобі дуже навіть і подобається, за таким покликом душі та серця, і ти вже там провів, ну, близько 5 років. Це є велика компанія, і ти розумієш, що є куди рости, є куди розвиватися, і ти був би не проти отримати підвищення. І одного простого робочого будня ти приходиш в компанію, йдеш на роботу, заходиш у ліфт і розумієш, що ти стоїш із директором компанії. В принципі, теоретично, це твій шанс завести ось це знайомство та спробувати реалізувати себе. І в якийсь момент він звертається до тебе, каже: «Доброго дня, а хто ти? Чим ти тут займаєшся?» По суті, поїздка у ліфті триває близько 16 секунд. І тому я б тебе просила підготувати такий невеличкий спіч. Тобто, твоє завдання – відповісти, хто ти, що ти тут робиш, що нового ти привносиш для цієї компанії, яка користь, і пояснити, чому варто тебе підвищити, чому варто тебе помітити. У тебе на підготовку може бути близько 30 секунд, але скажи, коли будеш готовий. Я думаю, що можемо вже почати. Доброго дня, мене звати Валентин. Я вже працюю у вашій компанії близько 5 років і весь час стою на одному місці. Я управляю людьми. Але я думаю, що я міг би працювати на кращій посаді. Я впевнений в собі, я креативний, я не боюсь навчатися і роблю це досить швидко. Також я вмію працювати з людьми, саме тому і ними управляю. Я творчий і креативний, і саме тому можу знайти вихід з будь-якої ситуації, але чомусь це поки не виходить, напевно, мене просто не помітили. Я думаю, що я виведу компанію на новий рівень, тому що я володію англійською мовою досить добре, а також вчу інші мови. Я вважаю, що я достойний кращої посади. Супер. Так, основним нашим з тобою таким завданням буде прорефлексувати, як би ми відреагували на цю ситуацію. Тому зараз я пропоную тобі уявити себе на місці директора. Тепер ти їдеш у ліфті із своїм працівником, і він тобі говорить приблизно таке.
Доброго дня, мене звати Валентин, я працюю уже у вас близько 5 років, але чомусь стою на місці. Я управляю людьми, дуже добре це роблю, я швидко знаходжу контакти з ними, спільну мову, можу швидко навчатися, добре працюю, не боюсь нового, розвиваю свої вміння, я впевнений, творчий, креативний, та чомусь цього не проявляю, можливо, це тому що я на низькій посаді. Я можу розвивати цю компанію, вивести її на міжнародний рівень, тому що я володію добре англійською мовою та вивчаю інші мови. Як би ти поставився до ось такої промови? Насправді, поки що не знаю, що сказати. Напевно, я б дав би такій людині посаду, але щось з душі каже, що навряд чи це правда те, що говорить ця людина. Тому що цей працівник розказує, який він креативний, творчий і так далі, але він каже, що він чомусь стоїть на місці і не може досягти успіху якогось. Напевно, це неправда, або він не такий. Цей працівник, можливо, і зустрів би свого роботодавця в ліфті, але не проявив цієї креативності. Якщо він, наприклад, володіє іноземними мовами, чому він не говорив ними, до прикладу? Якщо він керує людьми і вміє це робити, то чому він досі не на цій посаді і чому його досі не помітили, не зрозуміло. Просто, напевно, він перебільшує ці свої якості в собі і, можливо, навіть не хоче цього робити. Просто йому буде така можливість. А чи є якісь поради, які б ти міг дати ось цьому кандидату на нову посаду? Ну, по суті, собі. Чого ось тобі не вистачило? Що потрібно вдосконалити? Я вважаю, що керівнику, роботодавцю потрібно запам'ятати з чимось. До прикладу, це може бути якісь навички, якими не володіють інші люди. Щось справді креативне, якось зацікавити роботодавця, творчо підійти до цієї розмови і просто, я не знаю. Так, зацікавитись, запам'ятатись. А які твої риси могли б допомогти тобі запам'ятатись комусь та зацікавити цю людину? Я знаю, що мені часто казали, що я харизматичний і спонтанний. Напевно, якби ці риси проявились якось несподівано, то це могло б допомогти мені. Також кажуть, що я добре лунаю з людьми, але я в цьому іноді сумніваюсь, тому що є різні люди, і з різними людьми я можу ладнати по-різному. Так. Я думаю. Дуже така цікава вправа в тому, я так хочу прокоментувати трошки. Вона не тільки от, вирішення одного якогось питання. Це може бути допомогти вправу у вирішенні будь-якого запитання. Ми з вами на минулій лекції, я вам показувала психодраму на столі, і є такий метод, що це психодрама, і основна його техніка – обмін ролями. Коли ми хочемо, наприклад, зрозуміти іншу людину, важливо стати, побути в тій ролі, яку ми хочемо зрозуміти. І, напевно, для того, щоб... якщо ми хочемо дізнатися, чи справді ми, наш роботодавець хоче бачити нас, то спробувати, так як от Іванка запропонувала, побути цим роботодавцем, щоб дізнатися, що підходить, що не підходить. Інколи, я задумуюсь теж, чи в своїй практиці, як коли я практикую як психолог, я думаю, чи пішла б я сама до себе. І якщо я відповідаю так, значить я зараз в тонусі, я можу справді працювати. Якщо, наприклад, щось, як вже казав Валентин, щось в мене такі, якісь такі дискомфорт, то, напевно, що, можливо, мені справді вже пора брати супервізію або звернутися до власного психолога. Тому я думаю, що це прекрасна справа. Я бачу, Іванка, ти гарно так справилася з цим всім і мобілізувала, активізувала. Дякую, що залишаєтесь з нами і продовжуєте збирати скарби. І сьогодні у нас скарб «Надія». У психології надія, як і мрія, відображають наші бажання. Вони є орієнтиром у світле, бажане майбутнє. Але надія, на відміну від мрії, передбачає діалог. Діалог зі своїм внутрішнім «я», внутрішніми ресурсами, можливостями. Діалог з зовнішнім світом, з іншими людьми, нашими зовнішніми ресурсами.
і діалог з дивом, вищими силами. В такому випадку надію називають сліпою надією. Ми хочемо, щоб здійснились наші бажання понад усе. І, напевно, точніше буде сказати, що ми вступаємо в діалог з нашою вірою, те, що диво здійсниться. А що, якщо подивитися на це з іншої сторони, що я і є тим дивом? І я думаю, що допоможе нам сьогодні у цьому переконатися вправа, яка називається гра. Для того, щоб її виконати, прошу подумати про найзаповітнішу вашу ціль. Ту ціль, яку ви хочете, щоб вона здійснилась понад усе. Мрія ціль. Можливо, вона пов'язана з вашою професією, професійним життям, з вашою кар'єрою. Так. А далі сядьте зручно. Закрийте очі. Відчуйте своє обличчя, очі, ніс. Руки, пальці, ноги, заземліться, відчуйте, як ваші ноги відчувають підлогу. І далі уявіть, що ви на лузі. Озирніться навколо. Ви побачите дорогу. Ідіть по ній доти, доки не побачите гори. Виберіть одну гору. Що знаходиться у її підніжжі? Підніміться на неї. Ви на вершині гори. Що це за вершина? Яка вона? Що ви там відчуваєте? Які горизонти вам відкривають? Що ви бачите з цієї гори? І вам там комфортно? Чи є ще хтось на цій горі? Тварина. Людина. А може це якийсь предмет? Побудьте ще трішки на цій горі. І в своєму темпі спускайтесь на луг і повертайтесь назад. Хто готовий, відкривайте очі. І пропоную намалювати цю гору. І за допомогою підказок знайти ресурси, засоби, які допоможуть вам здійснити, реалізувати вашу ціль. Отже, символ гори – це і є ваша ціль. Доступність і висота – це реалістичність цілі. Доріжка, якою ви рухались наверх, і спосіб – це якраз і є ваші ресурси, засоби досягнення цілі. Почуття на вершині – це відчуття, які ви будете переживати, коли досягнете цю ціль. Вигляд згори – це перспективи після її реалізації. Інші, хто чи що знаходились на горі – це ресурс, який вам необхідний для реалізації цієї цілі, для досягнення. Тобто це те, чим
ви можете вступити в діалог для того, щоб швидше і досягнути вашу ціль. Але завжди пам'ятайте, що ви маєте право вибору прийняти чиюсь допомогу чи відхилитись від неї. Дякую. Дуже хотілося почути ваш відгук, хоча б коротко. Як вам було? І чи візуалізація допомогла вам знайти засоби досягнення цілі? Франка? Так, ну насправді досить такі цікаві в мене були ті моменти. Ось щодо ресурсу, думаю, так, хоча не зовсім впевнена, як його трактувати, адже чи була я там сама і підіймалася на цю гору я сама. Але коли ви припустили, що це можуть бути тварини, то я побачила поруч лисицю. І я так зацікавилася, звісно, я маю якісь такі певні уявлення, що б це могло значити, але я не впевнена у тому. Насправді, після інтерпретації краще розумієш своє ставлення до цієї цілі, адже цей шлях не був простим. І, до прикладу, ось ці можливості, які відкриваються, для мене це було ще інші гори, інші якісь багатоповерхівки, тобто якісь такі моменти. Ну, моя ціль – це було завершення університету, і я прекрасно розумію, що насправді, власне, так воно і мало би бути, тому що лише відкриваються нові горизонти, нові цілі, тому так. Якщо лисиця, це одна із своїх компетентностей, то що саме тобі допоможе завершити університет? Напевно, що адаптивність в мене якась така перша думка. Тобто, ну, не хочу казати хитрість, бо це, власне, і не вона, але така гнучкість, напевно. Окей, добре, дякую. Так, Аліна, коротко скажеш? Мені дуже сподобалася вправа, коли я закрила очі і почала уявляти дійсно ту гору, ті горизонти. І коли я дійшла до вершини, я була там сама, але на вершині мене чекала квітка. Я не знаю, от мені відразу уявилась червона гарна квітка. Я так розумію, це була моя мета. Моя мета, така ціль, це було реалізація професії. І мене на вершині таке відчуття, я почала ніби вільно дихати і насолоджуватись просто тим, що я бачу. Навколо були хмари і взагалі природа. Я була там сама, я чула тільки спів пташок. І мені дійсно дуже сподобалось. І ще одна така моя мрія – побути в горах. Мені дуже сподобалось хоча б уявляти, що я там. Я теж люблю гори. Якщо я тобі зроблю таку підказку, ну, за Шекспіром червоний колір – це колір королеви. Тобто це колір сценарію переможця. Це та людина, яка справді знає, чого вона хоче, і сила є в тому, щоб прийняти своє бажання і його реалізувати. Ну, я вважаю, що воно здійснилось так. Добре, дякую. Валентин? Так, мені дуже сподобалася вправа також. В мене гора вийшла така цікава, двовершина. Я йшов до неї сам, але ну, спочатку гора піднімається, потім трішки опускається і знову підіймається. Я думаю, що це може бути тернистий шлях до моєї цілі. На вершині гори мене чекала колега. Це людина, яка мені допомогла б, напевно, реалізуватись, людина, з якою хочу співпрацювати, щоб досягнути своєї цілі. Більш там нікого не було, просто я зобразив чисте небо. Можливо, це теж було б якимось ресурсом. Я бачив свободу, ці нові горизонти, це для мене були нові люди якісь і нові можливості, напевно. Я думаю, що для моєї мрії просто потрібно мати дуже багато знайомств і креативності, тому що це творча мрія, яка вимагає якогось творчого підходу, креативного, новітнього, якось так. Отож, ми завершуємо нашу психологічну скарбничку. Цікаво, які скарби вам вдалося розмістити в неї, і що б ви хотіли побажати нашим глядачам?
Я хотіла б їм побажати надіятись і діяти. Я дуже сподіваюся, що цей час разом із нами вони провели із користю, знайшли для себе таку ще одну порцію натхнення, сформували такий план на 25-й рік чи, можливо, на ближче майбутнє. Ну і, власне, це все мені вдалося сьогодні зробити, тому я дуже дякую, що була учасницею і що змогла почерпнути для себе багато чого нового. Дякую. Валентин, за що б ви хотіли собі подякувати? За що б я хотів собі подякувати? Напевно, за те, що я можу знайти в собі якісь нові ресурси і за те, що я справді можу діяти, що я маю сили це робити і бажання маю. Іти до цього і зробити. Здорово, дякую. Так, Аліна. Ну, насправді такий вебінар дуже корисний, і з кожним вебінаром я більш починаю розуміти себе, свої можливості, стаю більш впевненішою, і сьогоднішній наш вебінар мені сподобався найбільше. Я тепер розумію, чому мені подобається останнім часом червоний колір. А випускникам і глядачам я бажаю не втрачати надію, і надія – це те, що ми повинні діяти. Не тільки надіятись на щось краще, а повинні діяти для того, щоб було краще. Так, звичайно, дуже важливо опиратись на свої ресурси, але важливо і вміти приймати те, що пропонують нам інші, подякувати і світу за те, що він теж пропонує ресурси, і, звичайно, вибирати. Використовувати це чи не використовувати, але найголовніше бажаю навчитись дякувати собі, тому що справді цей час, який ви провели, ви могли провести по-іншому, але ви були з нами разом, і я думаю, що ви використаєте всі ці знання за те, що ми сьогодні з вами робили. Тоді до зустрічі. До зустрічі.